Привіт всім. Маємо ось таку проблему з дворником. Тобто вони мають бути отак десь, да? Не ось так. Зараз покажу, як вони працюють. Ну, по-перше, вони да, повинні. А ось видно, як воно вже подерло знизу. І з цієї сторони вони мають бути ось так. Сховані. Ну, десь як отут, плюс-мінус. Зараз покажу, як вони працюють. А працюють вони приблизно ось так. Вони вилізли звідти. І далі плюс-мінус нормально. Будемо пробувати розбиратися з цим всім. Так, відкрили капот, і нам треба добратися до трапеції, а вона під жабо. Щоб зняти жабо, нам треба відповідно зняти двірники. Будемо пробувати. Я не знаю, що з цього вийде, чи я їх доламаю, прийдеться купувати нові або полагодю. Так, взяв таку викрутку плоскеньку. Ось так тоді. А що у нас тут? Тоже крутилось. Тобто вони от ось так ходять. Я думаю, що це щось недобре. Тут головка йде на 14. Будемо пробувати знімати. Так, фокусуємося. Ну, відкрутив. І тут, напевно, треба ще якийсь сьомник, якого в мене, звісно ж, нема, да? Багато не довелося розбирати. Проблема знайшлась. Тут ось така скобка стояла. Її витягуємо. І можна підійти цю, і що ми бачимо? І ми бачимо, що ось трапеція у нас поломана. Поломана трапеція. І що я скажу? І це дуже-дуже кайфово. А там, здається, навіть ремонтувалось, чи що це таке, типу, паялось, не паялось. Скоріше всього, да. Склався назад. Чекаємо ковпачки. Ну, ситуація така. Треба нову трапецію. На цьому поки все. Я шукаю нову трапецію. Будемо міняти.